проведення свят, концертів, вечорів в честь вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича та сторіччя видання «Русалки Дністрової». Це в різних селах Тернопільського повіту, інших повітах проводилися свята, представлення і програми цих свят, реферати з Маркіяна Шашкевича. Можна побачити на це на виставці і твори, які видавав Маркіян Шашкевич. Це азбука Еби Садло, де він запроваджує українську мову в українську літературу на Галичині. Він був проти запровадження латинського алфавіту в українську мову. Також йому була небайдужа і народна освіта. І також він запровадив терміни читанка. І в 1900